Повноцінний рух транспорту на новому мості відновлять у поточному році. Таке сподівання висловив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Нагадаємо, відтоді, як міст закрили на реконструкцію, ним дозволено їздити лише громадському транспорту і службам невідкладної допомоги. Наразі в ремонті спостерігається затримка. Михайло Лисенко стверджує, спочатку вона виникла через неякісне зведення мосту в 60-ті роки. Коли зняли верхній шар покриття, виявили, що плити знаходяться на різній висоті, одна відносно одної. Тож постала потреба у додаткових роботах. У вересні мали почати реконструкцію другої частини мосту, але у строки не вклалися. Тепер заступник мера каже, в усьому винен підрядник. Я совершенно не собираюсь защищать подрядчика и говорить, что все очень великолепно и что все очень хорошо. Кто занимался ремонтом или там строительством, даже там возьмем у себя там в доме или в квартире, все прекрасно знают, кто такие строители сейчас у нас в стране. Вот я откровенно говорю, на стройку сейчас идет тот, кто не умеет ничего делать. Если у сотрудников правоохранительных органов есть вопросы к подрядчику, пусть, пожалуйста, они им занимаются и смотрят. Мы заплатили деньги, мы хотим получить то, что мы заплатили.